Без намордників вигул заборонений. Петиція про заборону вигулу собак без захисних аксесуарів може набути чинності. Пропозиція набрала максимальну кількість голосів, а разом із тим і хвилю реакцій у соцмережах. Ще там поширюють пост про героїчну кондукторку. Чим жінка викликала таку хвилю обговорення, розповідаємо в нашому огляді. На повідку із намордником. Містяни підтримали петицію про заборону вигулу собак без захисної сітки. Проєкт набрав необхідну кількість голосів. Депутатам залишається підтримати або ж відхилити пропозицію. В мережі користувачі підтримують таку ініціативу. Вуличні сутички з озвірілими улюбленцями людям набридли, а безвідповідальність їхніх власників не можна більше ігнорувати. Є і менш категоричні дописувачі. Вони нагадують, що для вигулу є спеціальні майданчики, хоча багато людей про них не знають. І про героїв нашого часу. Фейсбуком поширюється пост одного із містян про звичайну черкаську кондукторку тролейбусу. Допис зі словами вдячності набрав уже майже 500 лайків. Про людяність і доброту жінки пишуть і в коментарях. Такого фідбеку працівниця точно не очікувала. Від слави черкаської до всеукраїнської. У мережі люди і досі не можуть натішитися перемогою Олександра Усика в бою з Джошуа. Нагадую, днями боксер виборов собі титул чемпіона світу у суперважкій вазі. Браво, так тримати, молодець. У коментарях користувачі сиплять спортсмена вітаннями. Люди захоплюються ним як спортсменом, хоча дехто пригадує про начебто антиукраїнські вислови боксера. Про відеотуризм наостанок. Черкаська блогерка показала царське село з висоти пташиного польоту. І хоча кадри заворожують своєю красою, така собі Венеція по-черкаське, однак питання авторка піднімає не мистецькі. Мовляв, поселення заможних містян перекривають доступ до водойми. Ролик уже набрав майже 2000 переглядів. Анастасія Кашиць, Сергій Косенко, Віка новини.